Дивіться, в зоні АТО там, ну, там є кілька пунктів, які шокуючі, можна сказати, по Міністерству оборони, але не пов'язані з охороною здоров'я. Тому що, наприклад, за 2016 рік не було сформовано жодної медичної аптечки для військовослужбовців, які знаходяться на передовій, на фронті. Чому питання? Там був наказ по Міністерству оборони вилучити засіб з усіх аптечок, які знаходяться у бійців, там кровозупиняючий засіб, і тільки після того, як ми підняли шум, через засоби масової інформації, що за неподобство і так далі. Цей наказ було скасовано. І не забув. Реанімобілі, їх до цих пір немає. Сказали, що закуплять 60 реанімобілів, які будуть вивозити поранених, тому що це терміново треба робити з лінії розмежування. Не закупили жодного. До цих пір вивозять волонтери, вивозяться на автомобілях, які ми, бувші атошники, ветерани, даємо людям туди на передову і так далі. Все продовжується, як в 2014 році.